Кір атакує. Станом на 4 грудня хворобу діагностували у 153 жителів Запорізької області. Окрім цього, в обласній клінічній лікарні виявили перший випадок корової пневмонії. Сьогодні про це під час засідання колегії медичних працівників заявила директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Вікторія Клименко. Мы имеем на сегодняшний день вспышку, которая началась в Запорожском районе. Она уже есть и в городе Запорожье. Зафиксирован сегодня первый случай корьевой пневмонии в пульмонологическом отделении Запорожской областной клинической больницы, переведена в инфекционное. Поэтому пульмонология закрыта на карантин.